Привіт, друзі! Привезли з Німеччини Тетріс. Давно я вже не бачив Тетріси в продажу. Працює від двох пальчикових батарейок. Батарейки в комплект не входять. Я поклав наші тестові для перевірки. На борту у нас 9999 ігор. Brick Game. Рівень. Давайте. Ага, тут чомусь до 50 клацає, чи це 0,1, а потім буде друга. Якось треба розібратись. А, ось. Тобто ось верхні переключаються, а тут нижні. Тобто, походу, так і є. Така кількість ігор. Це вже знизу вверх пішли. Ну, така гра з дитинства, хто пам'ятає, досить велика. Зустрічались зараз ще маленькі, ніби як прилог. Це така майже повноцінна. Я пам'ятаю, що були в дитинстві чуть-чуть більше, десь сантиметра на 3. Це теж досить велика гра. Лайк за відеогляд. Щасливо.